що відбувається зараз, чому це відбувається, що буде далі. Тобто ми стаємо сильніші, а росіяни стають слабкіші. Ніфіга собі. Оце ми встряли. А потім, а як же ми туди потрапили? Боже, тепер завжди в світі буде війна. Ну, тому що ми в цьому моменті живемо, да? Ти коли задумував це? Що ти взагалі задумував? Видам книжку, її купить там 5 тисяч людей по 20 баксів, от в тебе вже і там автомобіль або квартира. Ти прям дуже ретельно досліджуєш, які конкретно автори давали прогноз, скільки років триватиме російсько-українська війна, як вона розпочнеться і як вона закінчиться. І мені цікаво, щоб ти, можливо, дав нам тут невеличкий тізер. Вітаю, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, мій гість сьогодні вдруге вже Олексій Соболєв, директор «Прозоро продажі». Олексію, привіт. Да, привіт, Андрій. Ти в мене в гостях, ось з якої причини. 6 місяців тому ми говорили з тобою в подкасті, як ти пораєшся з тим, як йде війна, як вдається утримувати себе в стійкому психологічному стані, як вдається утримувати стосунки на роботі, в сім'ї, з дочкою, як в цілому вдається не зійти з розуму. І один з елементів, про який ти розповідав і що ти робив тоді, це аналітика. Ти записався диванним аналітиком і регулярно аналізував те, що відбувається на полі бою з офіційних джерел брав дані, створював для нас можливість побачити, як вони виглядають. Потім ти розказав, що ти прочитав 100 книжок і взагалі маєш за мету прочитати багато книжок за цей рік. І в тебе сформувалася велика кількість знань про багато що. І ти створив набір лекцій, які так і називаються «Don't look up», «Не дивіться вгору», «Що відбувається зараз», «Чому це відбувається», «Що буде далі». Я купив цю лекцію навіть двічі, подивився її двічі. Також я послухав твою лекцію «Лідерство в кризу». І я хочу сказати, що більше людей мають про це знати. Адже розуміння контексту, де ми живемо, чому ми в ньому знаходимося, реально спрощує ставлення до майбутнього. Тому я вирішив з тобою поговорити. Клас, дуже приємно. Да, давайте поговоримо. Та ми давно на ти, а ти на ви. Я не знаю, з усіма. Ага. Прекрасно. Розпочну з самої ідеї. Значить, те, що я купив в твоєму продукті Don't Look Up, це фактично знання, які ти консолідував, зібрав і спростив мені для розуміння. Ти коли задумував це? Що ти взагалі задумував? Я одразу виправлю, якось воно так пішло. Це там 130 годин книжок, це не 100 книжок, це години, які витрачені на там їх читання, прослуховування. Але ну, в мене така в житті є історія. Я знаю, що коли є проблема, з якою ти не можеш впоратися, точно є десь книжка англійською мовою, яка про це тобі розповідає. Тому що там дуже в них великий ринок, і люди от вишукують ці проблеми просто, і вони їх, видам книжку, її купить там 5 тисяч людей по 20 баксів, от в тебе вже і там автомобіль або квартира. Тому я пішов шукати книжки про нашу війну, та, чи хтось про це говорив. Згадав, що насправді я читав такі ще 15-го року книжки, щось там таке було. І пішов одна за іншою, от знайшов, виявилось, що їх доволі багато про тих, хто казав, що війна буде там з 20-го по 30-й рік, що саме Росія нападе, що саме Росія нападе на Україну, що саме Росія нападе на Україну після щось там 21-22 року. Тобто і люди це казали там майже за 10 років або за 30 років до сьогоднішніх подій. Відповідно, як вони до цього прийшли, да? Чому вони, от, ну, я був фінансовим аналітиком до своєї реформаторської кар'єри, не знаю, і робити передбачення на 10 років вперед, ну, це лячно завжди. Тому що, ну, через 10 років люди прийдуть і скажуть, що ти дурак. Звісно, може, ти не будеш цим займатися, але все одно, ну, тобто, ти маєш сам вірити в те, що ти публікуєш, да? І от механіка, те, як вони дійшли, і це з різних джерел вони підходили, і багато книжок з різних напрямків підходить до цього, і все одно виходить так, що от це у нас кризове десятиліття, да? Якраз 20-го по 30-й рік. І я почав для себе складати з цих книжок якийсь наратив, да? І ну, в мене, знаєш так, англійською mind blown, да? Воно склалося. І я потім пішов перепровіряти, і там на от, джерела, на які посилалися,
Да, і вони заходили з різних різних джерел, да, з різних боків, і по-різному, і виходило, що оце десятиліття, це кризове десятиліття. І я почав собі, в цих книжках дуже часто було багато графіків і мап, а це допомагає запам'ятати, що ж там таке написано. Я почав складати собі презентацію таку, а потім почав перепровіряти ті дані, про які вони розповідали, да, і це люди розказували там 10 років тому, і зараз ти можеш подивитися, наскільки по даних вони, ну, змінилася ситуація, або вони були правічені. І виявилося, що дуже багато з цього виявилось проблем. І це от я знайшов десь в травні місяці, до травня вже був кістяк цієї презентації, яка для мене пояснювала от дуже такі довгі тренди і куди воно все йде. І після цього десь місяць я дивився на те, як якісь події, які відбуваються влітку, вони схожі на те, що можна було спрогнозувати. І для мене це стало таким доказом, що у цьому є дуже практична річ зараз. Да? Тому що зараз багато змінюється, люди всі, знаєте, ти відчуваєш хаос, да, навкруги, тобі важко на щось стати. І от коли я працював ще в фінансовому аналізі, коли ти не розумієш, чому ринки рухаються так, чому ціна там така, а не така, казали завжди zoom out, тобто збільши масштаб. Подивись не на рік, подивись на 5 років, потім на 20. І ти знайдеш якусь річ, яка от там зараз змінюється, або щось вже було. Да? І от такий самий метод аналітичний я і тут застосовую. І це дозволило сформувати якесь довгострокове бачення. І, по-перше, зрозуміти, що, ну, повірити точно з цифрами в нашу перемогу, да? Але ще там сформувати якісь очікування. І ці очікування досить практично от там підтверджуються місяць за місяцем. Після цього я почав розповідати, зробив тестову лекцію через Zoom, просто в Фейсбуці сказав: друзі, я от зібрав якісь такі аналітику за попередні багато десятків років і за наступні. Хочете послухати? Гадав, прийде 80 людей, записалося 400. І така маленька лекція перетворилася на такий краш-тест справді. Вона виявилася значно довше, ніж я очікував, то головна тепер біда була так запакувати її в якийсь наратив, який люди могли б в короткий проміжок часу для себе опанувати. І от виявилось, що тригодинна лекція, ми її розвиваємо на дві по півтори години, і вона достатньо охоплює різних сфер для того, щоб людина сформувала собі такі очікування на майбутнє, і було достатньо знань, і хотілося вам ще щось дізнатися, і далі вона шукала щось ще. Але головне, що в неї з'явилося оце відчуття стійкості, вона на щось може спиратися. Вона буде знати, що там щось повторюється, щось схоже на інший період. І чому ідея, да, що ми будемо в майбутньому, да, вона підтверджується попередніми даними і тими людьми, які вдало спрогнозували це. Так, тепер я спробую підсумувати те, як ти пояснив, чому ти це робиш. Ти прослуховував і прослухав більше 130 годин і прочитував аудіо і звичайних паперових книжок, відповідаючи собі на запитання, блін, а що ж буде? І ти згадав, що англійську мову про це вже хтось давно написав. Ти почав досліджувати, знайшов достатню кількість літератури, а ти даєш цей список літератури, він справді об'ємний. І це все англомовні видання. З цих видань ти побачив великі, довгі тренди, тому що ти використовував свій підхід з минулої роботи, аналітичний зум-аут на 5, 6, 10, 20 років. І це для тебе здалося чимось цікавим не лише тобі, але і іншим, що може дати розуміння взагалі, як себе, куди рухатися, як себе поводити. І ти вирішив зробити публічну лекцію, на яку запросив якусь там кількість людей, виявилося, що їх пройшло значно більше, це був краш-тест. І тепер у тебе є продукт у вигляді тригодинної лекції про те, чому ми опинилися в цій точці, чому є війна України з Росією, в якому конкретно історичному місці у просторі зараз знаходиться Україна, що привело сюди, і з огляду на те, як розвивався світ раніше, куди це приведе надалі. Правильно? Так, окей. Це вірно. Так. Тепер давай подивимося на ключове питання, де тут Україна. Я слухав лекції двічі. Ти опираєшся на лекцію Влада Рашкована, який показує Україну, це маленький спойлер, показує Україну в центрі всього зараз.
Що це означає? Де зараз Україна знаходиться? Ну, якщо почитати от ділову пресу західну, такий термін полікриза, да, це коли дуже багато маленьких криз, і з кожною можна було б впоратися, але вони одна на одну впливають і призводять до того, що з ними з усіма впоратися дуже складно. Да? Війна до Росії з Україною власне призвела до цього, да, до дуже багатьох наслідків. Наприклад, зникла частина продовольства, яку ми експортували, да, голод в світі, підвищуються ціни, ведуть до того, що люди протестують. Минулий раз, коли ціни на зерно були такі високі, як зараз, це була арабська весна. Ми знаємо, що дуже багато країн, в яких були ці протести, там досі йде війна, наприклад, Сирія, хтось там досі нема уряду і так далі. Зараз протести в Ірані. І це дуже був от про те, про що я розповідав ще весною, да? Тому що ти бачиш повторення це. Ти знаєш, що в країнах, в яких є проблеми з доступом їжі, будуть протести, коли ціни такі високі. І от ми зараз це бачимо. Так само і проблеми біженців в Європі, да? І проблеми з нестачею енергії. Ну і от воно все на все накладається, да? І тому ми як в центрі цього. Да? Якщо б завершити нашу війну точно перемогою, дуже багато проблем цих зникне, вони розплутуються. Не всі, звичайно. Да? Але головна ідея, що Україна в центрі не тому, що Росія напала, а тому, що оці тренди до цього вели. Да? Вони вели до того, що Росія буде намагатися захопити частину Європи, да, і Україна це не кінець. І саме таке, не знаю, не те, що цікаво, в усіх книжках, які написані, да, там Росія перемагає Україну, тому що ми маленькі. І це так само, як, ну, всі ж знають, да, що всі давали нам три дні. Да, і там не написано, звісно, тому що це про довгі-довгі тренди, але от як вони рахують, ну, в тебе 140 мільйонів і 40 мільйонів, значно потужніша країна і так далі. І ми вже змінили якусь таку історію, яку люди прораховували, да? Але далі можна використовувати те, що люди очікували, да? І дивитися, що буде далі. Угу. Що я чую? Україна в центрі полікризи, в світі в цілому полікриза. Війна спровокувала набір додаткових криз. Самі тренди, які були до війни, вказували на те, що кризи будуть і без війни, але війна також була трендом. І вона не могла не статися. Це те, що я тебе чую. Чи це правда? Ну, десь так. Тобто, ну, давай так. Війна сталася. Да? Є така історія, як проблема того, хто вижив, да? Або там, що ми зараз читаємо, я читаю ті книжки, в яких написано, що війна сталася. Да? І здається, що вони, значить, були праві. Відповідно, є якась маса книжок, в яких там війна наставалася, да? А може там також є цінні думки. І можливо, але я цього не читаю і не використовую. То от ми працюємо в тому всесвіті, да? Що війна сталася і книжки були праві. Чому вони думали, да, що війна станеться? Є, от, я ж казав, кілька різних рівнів, і один з них, який ще от найдавніша книжка, яку я знайшов, вона 88-го року, така, вона академічна, це наукова книжка, яка досліджує дуже-дуже довгі історії воєн і людської історії, намагається їх якось квантифікувати, і модель математичну, яку вони там побудували, вона базується от таких воєн, яка в нас зараз відбувається, вона базується на тому, що є гегемон в світі, якась імперія, головна країна, і, ну, як все в світі циклічно, тобто вона набирає силу, проходить свій пік, найвищий розквіт, і потім починає занепадати. І є претендент на це місце. І коли претендент набирає силу, а стара країна занепадає, от претендент розпочинає війну. Так було з Німеччиною, коли і Британська імперія починала занепадати. Коли імперії занепадають, вони стають більше закредитованими, в них менш ефективними, в'язуються в якісь війни, які нікому не потрібні взагалі, просто тому що ти імперія, ти можеш взагалі все робити. Це от така, як людська природа, не знаю. І
потім претендент починає війну. І оця книжка 88-го року казала, що зазвичай претендент – це хтось, хто виграв в коаліції попередню велику війну, але економічно програв після. І в цьому блоці, да, Другу світову виграла коаліція, в тому числі з СРСР, з Росією, і тут, скоріш за все, Росія буде нападати. І по циклах цих довгих, да, вони показували, що, скоріш за все, Штати будуть занепадати до достатнього рівня, коли буде сама ідея, що ти можеш якось стати гегемоном або зробити нову коаліцію, яка поборить Штат. Да? Десь ця ситуація складеться в 20-х роках от нашого століття. Тобто це книжка 88-го року. І на таку думку спираються там багато от геополітичних книжок, які вже в нашому столітті були написані. І, наприклад, нещодавно вийшла книжка Рея Даліо, можливо, якісь слухачі читали його книжки «Принципи». Дуже відомий, він класно дуже пише і дуже успішний управлінець чужими грошима, там сотнями мільярдів доларів. І він приблизно те саме робить і показує це на графіках. І тому ось ця ідея, да, Росії, що вона, значить, захопить Україну, а потім за допомогою сил України, да, захопить трошечки собі ще й Європи для того, щоб розвалити от той порядок, який є зараз під приводом Штатів, вона центральна, да, от в цій ідеї, да, що чому це відбувається, і чому наша війна, і чому так Захід, да, умовний, за нас, нам допомагає, бо Європа... А дозволь, я тут паузу зроблю. Давай. Повернусь назад до книжки 88-го року і Рея Даліо, між ними скільки? 40 років між цими книжками? Окей, 30 років між цими книжками. 30, і да. В списку літератури в тебе я побачив далеко не одну книжку, яка описувала нашу війну, те, що вона буде. Ага. І це, відповідно, з 88-го по 2010-ті роки до Рея Даліо. В цих книжках, які також відповідали на запитання, чому буде війна, якою вона буде, що тобі здалося особливим? Що твою увагу взагалі захопило найбільше? Ну, по-перше, оці моделі якісь, да, і прогнози. Тобто, люди розповідають якусь історію, іноді наукову, да, от наскільки вони можуть це з даними підкріпити, да, іноді вона більше як наративна, да, ти віриш от в цей наратив, і що дозволяє далі робити прогнози. Да. Друга історія – це от тип книжок, який як Рей Даліо видав, він підійшов до того, що порахував сили країн, порахував історично на 500 років назад, сили всіх імперій, для того, щоб перевірити оцю гіпотезу. Да? І прямо на графіки ти бачиш, як... І це об'єктивні дані. Там, наприклад, не знаю, потужність війська, або кількість випускників вузів, щоб зрозуміти, скільки еліти. Да? Тобто це або не, кількість не якісь... патентів. Да, це не якісь оцінки, да? Це от прям факти. От в житті от такі вони були. І ти бачиш, як одна країна сильніша іншою, і як вона розквітає, потім це нападає, і звідти відбувається якась модель. От графіки – це друга історія, яка дозволяє самому, знаєш, цей наратив побачити в цифрах і йому довіряти більше. І третя історія – це от є... тип книжок геополітичних, які виходять з двох таких речей. Це географія і демографія. Демографія пов'язана з довгими циклами того, як покоління змінюється, да? Як люди народжують нових людей, да? І колись більше, колись менше. А географія пов'язана з тим, де знаходяться країни, і вона, виявляється, дуже сильно впливає на те, як країни поводяться. Тому що там така країна, як Росія, наприклад, да, їй дуже важко захищати свої кордони, і тому вона буде більш агресивна. Да. Тобто у тому, що зараз відбувається, є дуже такі довгі-довгі тренди, які пояснюються речами, які не змінюються. Да. Тобто географія не особливо України і Росії колись зміниться. І тому цьому можна довіряти. А демографія, наприклад, дозволяє подивитися на те, що буде там через 20-30 років. Тому що якщо в тебе от зараз в Україні живе там 40 мільйонів людей, да,
то навряд чи вони народять в два рази більше через 20 років населення. Це неможливо фізично. Да? Тому ти можеш довіряти тому, як буде країна виглядати через 20 років. Оце цікаво. Коли я дивився ці лекції, в мене там, знаєш, на кожному елементі, про який ти розповідав, точно викликав інтерес. Я спойлери маленькі буду давати для того, щоб заохотити глядачів і слухачів справді прийти, заплатити за цей курс, тому що гроші, нагадаю, ми не нагадували, ми ще не казали, гроші підуть на працівників Прозоро, які зараз у спецпідрозділі воюють. І правильно, Олексію? Так, у нас є в спецпідрозділі кілька торбітників, які воюють, і в них потрапила ще в серпні ракета в їх штаб. Всі вижили, але в них нема речей. І от з тих пір ми так само фондрейзимо з різних частин їм для того, щоб багато потрібно відновити. Вони роблять спеціальні операції. І половина грошей, які ми збираємо за лекції, йдуть, власне, ним, їм половина на організацію цього всього. І вартість лекцій, які вже пройшли, здається, 700 гривень, і 18 грудня відбудеться офлайн-зустріч у Києві з можливістю потім подивитися цю лекцію онлайн. І скільки вона коштує? Вона коштує 900 гривень. 900 гривень. Чудово. Половина йде на армію, на дуже конкретних людей. Купуйте. Я посилання, звичайно, залишу в описах до відео і до аудіо. А ми переходимо далі. Тож, поки я слухав і дивився, перше, що мене зацікавило, якщо йти прям от так, як ти лекцію саму будуєш, ми розпочали з Другої світової війни. Спочатку от ми знайшли Україну в центрі полікризи, такі, ніфіга собі, оце ми встряли. А потім, а як же ми туди потрапили? І ти нам пояснюєш, що ми потрапили туди за результатами Другої світової війни і тим, як розвивався цей світ. Ти нам підказав про гегемона США і гегемона СССР, і начебто не було шансу, щоб Росія не напала на Україну в цьому сенсі. І наводиш там набір прикладів в демографічних, географічних, ресурсних в тому числі, як зменшується кількість людей, які живуть на Росії, і що це теж причина, і мене це просто шалено здивувало. Мільйон людей, які від'ємний приріст населення. В мільйон людей. Тобто далі все гірше буде в Росії, я правильно розумію, в плані демографії? Так, це причина того, чому це трапилось зараз. І чому люди могли 10 років тому передбачити це. Да? Тому що демографія в Росії була очевидна. Да? І вони пройшли свій пік кількості працездатного населення. Тобто в наступні 50 років більше людей, які в конкретний рік працюють в Росії, ніж в 16-му році, не буде. І кожного року в них дуже сильно зменшується ця кількість. Тобто кожного року країна слабша. Тому, відповідно, якщо от Україна, да, ми бачили, що ми краще працюємо з Заходом, да, краще будуємо армію от останні роки, там 5-6 років. І, тобто ми стаємо сильніші, а росіяни стають слабкіші. І от якраз цей рік десь чому могли прогнозувати? Тому що люди знали, що далі от в думці президента будь-якого в Росії, який там агресивний і не вірить в якусь співпрацю, він зрозуміє, що він не може чекати. І от минулий рік це дійсно був перший рік, в якому мільйон людей зменшилось населення Росії. Без війни це єдина країна в світі, в якій на мільйон людей з Другої світової війни без війни зменшилось населення. Просто от шляхом трошки ковід допоміг, але й просто тому, що демографія така. Люди не народжують, багато вмирають. Отак. Це мене сильно здивувало. Я радий, що ти це пояснив в лекції і зараз. І це дає такий ще один елемент розуміння, чому саме зараз війна відбувається. За багатьох причин, а це одна з них. Далі мене вразила історія про... Я просто ігнорант, я про це не знав, ігнорантність така моя, про розподіл ядерний після Другої світової війни, про американський флот, який убезпечував торгівельні шляхи, і ти там наводиш приклади кількості, і це майндбловінг, чесно кажучи. Тобто інформація реально, вона розширює. Для мене дивовижно було дізнатися про те, що є країни, на які якби домовлено не нападати ядерною зброєю за будь-яких обставин, є ті, за яких вступаються. Ти коли досліджував цю ядерну інформацію, як тобі це було?
Я можу сказати, що от твої відчуття, от вони як мої відчуття, і звідси і виникла вся ця лекція. Тобто читаєш книжки, збираєш ці графіки, і воно просто вибухає, по-перше. А по-друге, через те, що це дуже-дуже довгі тренди, розумієш, ну зараз от навкруги постправда і все таке інше, ну ти не можеш це нафейчити, да? Тобто це історія, і вона така, і це прям чіткі дані, і вони такі, і це не якісь перекази, це прям, ну, правда, правдісінька. Для мене це дуже важливо. І виявилось, да, що світ ядерний виглядає не так, як нам розповідали. Що, до речі, цікаво, що ядерну зброю здали не лише ми, а й білоруси, і казахи також. Це була новина. Да, і що, наприклад, ядерна зброя є в Турції, в неядерній країні, але там знаходиться ядерна зброя від Штатів, вона там стоїть. І це частина оцієї кризи Карибської, про яку ми, скоріш за все, вчили в школі, да, всі знають її. Через ці ракети були. Тоді Штати прибрали, зараз ця ядерна зброя там існує. І тут стільки нюансів, але з ядерною історією, от зараз, наприклад, дуже цікавий пов'язаний факт, да, чому цей ядерний шантаж, де всі його дуже боялися ще місяць тому, зараз всі перестали, ну, як, він зник. Зник, так. Трошки бояться все одно, да, але він зник, так. Наприклад, я, ну, не хвилювався. Чому? Тому що оці довгі тренди. Там можна на цих графіках побачити, да, у кого скільки зброї цієї ядерної знаходиться. Скільки її було, наскільки її більше було, коли було протистояння, ну, холодна війна. Да, наскільки роззброїлись. І також важливо подивитись, що там Росія і Штати – це 85% всіх ядерних боєголовок, а наступна країна – це Китай, да? В неї всього кілька відсотків. І тому Китай зараз важливий. І от Тімоті Снайдер, історик, каже, що війна в тому числі, тому що Китай її дозволив. Він міг її не дозволити, але він її дозволив. Чому? Тому що це така ідея Китая зламати гегемонію Штатів, да, розвалити якийсь той порядок, в якому ми жили. І от дуже важливо, тому що Китай думав про ядерну зброю, про застосування ядерної зброї Росії. І, по-перше, я знайшов дві історії. Перша, що Китай підписався в 95-му році, що він зобов'язується захищати будь-яку країну без'ядерну, на яку напали з ядерної зброї або погрожують. І друге, що, ну, в нього там умовних 300 ядерних ракет, а в Росії 10 тисяч. Звісно, Китай не хоче дозволити оцей прецедент, що можна було цю зброю використовувати, тому що він тоді послабиться, а Росія посилиться. Йому це теж не треба. І оця довга історична перспектива і історичні знання дозволили мені, ну, не там хвилюватися. Звісно, ніхто зараз не знає, тому що, ну, це ж Росія, вони там дикі. Але наскільки я міг, я переконував людей і, може, трохи їх заспокоював. Це точно тебе заспокоїло, це зараз мене в якомусь сенсі заспокоює, тому що, знаєш, як формується довіра до тебе, як до джерела аналітичних знань і даних, які ти зібрав. І, знаєш, хочеться в це повірити, і це дійсно заспокоює мене, принаймні. Це щодо ядерної історії, ти тут так роль Китаю привніс. Я до неї повернусь трохи пізніше, тому що it's fascinating, вона також дивовижна. Особливо, коли ти зробив елемент зум-аут на 500 років назад. І ми побачили силу імперії. Річ, яка мене ну, дещо настрашила, напевно, це те, що старий порядок закінчився. Це штука, з якою я 6 місяців жив і не міг прийняти, що Андрію, світ, ну, все, твоє життя змінено. Його вкрали. Його вкрали росіяни. Звикни, будь ласка, адаптуйся, бляха, і давай, дій. Світ змінився. І ти наводиш приклади дуже конкретні і конкретні дані, чому цей світ змінився. І тут, напевно, до тебе персональне запитання. Ти сам, тобі самому ці дані дали швидше можливість зрозуміти, що все, я приймаю, світ дійсно вже новий. Чи ти вже давно був до цього готовий? Ні, я не був готовий, але тут у даних дуже два такі цікавих боки. З одного боку, вони мені сказали, те, що зараз відбувається, це нормально.
Тобто моє розуміння світу було ненормальним і очікування світу було ненормальним. А те, що зараз відбувається, це нормально. Да? Ну, тобто, звісно, це ненормально, да? І ми можемо, і ми маємо це, ну, там, війну і зупиняти, і не дозволяти, щоб вона проявлялася. Але нічого особливо такого, тобто світ в цьому сенсі не змінився назавжди, да? Що ти прийшла до тебе війна і такий, Боже, тепер завжди в світі буде війна. Ну, тому що ми в цьому моменті живемо, да? Це з одного боку, я якось прийняв цю нормальність війни в сенсі, що вона закінчується, після неї, ну, є розквіт, і це нормально. Тобто, да, війни приходять, вони йдуть, це діяльність людська, така жахлива, але є. А з іншого боку, вона сказала, що ці дані, всі ці історії показали, що ми прозивали, прогавили момент десь в 15-му, 16-му, 17-му роках, коли світ дійсно змінився. І він далі не буде такий, як був у наших батьків і у батьків наших батьків. А яким він був у батьків наших батьків і батьках, у батьків наших? Ну, якщо дуже супер-мега спростити, да, до... Тому що, да, поговорити в лекції там детальніше пояснюється, але от уявіть, що наш світ, в якому ми зростаємо, кожного року додавалось населення, да, в Європі, там, в Україні, в Штатах, в Китаї зростало. І це що значить? Коли кожного року в тебе виходять на роботу нові люди, яких не було. Да? Працювали в один рік мільйон, наступний рік мільйон сто тисяч, да? Ще в наступний мільйон двісті тисяч. Це завжди щось нове. Це економічне зростання. Ми до цього звикли. Да? Всі як міряються кожного року країни. Да? От ми Україну міряємо зростання ВВП. Воно повільніше, ніж в Європі. А в Європі там 5% десь, а десь 2%, а треба, щоб було 5. А от Китай зростає там на 10 і так далі. Так от, частина цього економічного зростання – це те, що додається просто нові люди. Чому? Тому що дуже скоротилася смертність, да, і подовжилась довжина життя. Тобто люди довше живуть, це значить лишаються на планеті, лишаються активними, да, а народжували якийсь час так же активно, як раніше. І тепер цей тренд зламався десь от в 16-17 році. Тому Європа, наприклад, куди ми всі йдемо, наступні 30-40 років щороку буде менше людей в Європі, які працюють. Будуть більше літніх людей, але, ну, це пенсіонери, вони не працюючі. Да? А от працюючі люди, які роблять щось, да? Які от роблять цю економіку, створюють, їх буде кожного року менше. А це що значить? Якщо сьогодні в тебе економіка забезпечує айфонами, да? Робочими місцями мільйон людей, а наступний рік в тебе вже 900 тисяч людей, десь 100 тисяч тих треба знайти, а їх ніде взяти. І виходить так, що які нові товари ти можеш продати в Європу? Там вже є на мільйон людей різних заводів, товарів, все такого іншого. Да? Тобто, як оце нове може зростати? До цього світу ми не готові. Про це розповідали в школі, знаєш, що буде старіння населення в Європі. Але от сам тренд, коли ті, хто працюють, їх стає менше, тому менше купівельної спроможності, він от почався нещодавно. А потім трапився ковід, тепер війна, і всі якось забули, да? Але от коли це все закінчиться, війна наша, наприклад, да? То все одно економічна якась криза, вона лишиться. І це для багатьох, хто не почитає цю лекцію, не послухає її, буде сюрпризом. Ну як же ж, війна закінчилася, наче все має бути добре. Немає. Тому що цей тренд довго змінився, і наступні 30 років він таким буде. 30? Чи до 30-го? В Європі і 30, і 40. Тобто це найбільша така, знаєш, загадка, тому що в середньому люди до Другої світової війни жили, там середнє очікування життя там 33 роки. До цього... І це от останні тисячі років. Тобто воно там з 30 років переїхало на 30, трошки до 40. І от за нашого з тобою життя і за життя наших батьків, воно з 40 років переїхало зараз там на 75, на 80.
Тобто оце подовження довжини життя, такого в історії людства ніколи не було. Да? І ми настільки до цього звикли, що вважаємо, що це нормально. А це був, знаєш, такий от один період, в який не повториться, його не можна повторити, і він закінчився. І тут, в цьому місці, я чую такий висновок для себе важливий, який ти вже зробив. Це те, що я дивився на історію світу і на розвиток світу з певною призмою, яку ти назвав як призма наших батьків і їхніх батьків, що все має зростати, що все має йти тільки вперед, що в цілому війн не буває, і те, що зараз війна, це взагалі це величезна рідкість, і те, що коли війна закінчиться, відразу має стати краще. І те, що ти пояснюєш, дані, які ти отримав, як ти їх проаналізував, що це таки трохи треба відкоригувати спосіб дивлення на світ. Адже світ ніколи не був без війн. Це те, що я почув від тебе із лекцій, і ти показуєш зум-аут на 500 років, що війни регулярно були. Війни, хвороби, катаклізми. Цього добра було навалом, і ми в цілому живемо в світі, в якому він є завжди. І тоді нам треба змінити начебто свій світогляд і прийняти, що ми зараз в цьому періоді знаходимося. Але, як ти сказав, це важливо, ми ж живемо зараз, і нам хочеться зараз, щоб було все добре. І складно повірити, що начебто може бути добре. А ти кажеш, друзі, через 30 років буде знову добре. Нам якраз по 60 буде, а нашим дітям по 30 буде. Нормально. Це те, що я чую. Значить, війни нормально. І в лекції можна буде побачити більш глибоко це. І ключова історія – це те, що економічно краще найближчі 30 років за сумою причин не може бути. Тобто будуть, напевно, якісь ривки там де-інде. Але загалом загальний тренд економічний – це те, що я почув від тебе – він не є оптимістичним. Воно отут треба дивитися, що я точно вірю, да, що оця криза буде десь до кінця десятиліття, да, там десь пише 28-й рік, десь 30-й, ніхто точно до років не знає, але десь туди воно йде. Тепер оце проблема з економічним зростанням через демографію, вона буде не однакова. В Китаї буде значно гірше, ніж в Європі. В Європі буде погано, а в Штатах зростання населення поновиться в кінці десятиліття. І це ще один, знаєш, такий камінчик в ту ідею, що криза якраз з 20-го по 30-й десь, тому що після цього в Китаї щороку буде там, мінус 5, мінус 8 мільйонів робітників зникати з ринку праці. Да? Уяви, ціле місто, яке працювало, воно виходить на пенсію і не працює. І де їх взяти на заводах стільки людей? Да? Це означає, що заводи будуть переїжджати. До цього, да, бо люди, як розумні, по-перше. А по-друге, що оця китайська гегемонія, що він переможе Штати, да, і стане головним, демографічно воно ніяк не підкріплюється. Але в наступні 5 років, от від сьогодні, наступні 5, ще можна про це говорити. А після того у Китаї демографія стрімко йде вниз, а у Штатів навпаки, в них виходить на роботу покоління, яке от там народилося 15 років, десь там, 10-15 років тому. І знову кількість робітників в Штатах буде зростати. І виходить, вони будуть потужніше з кожним роком, Китай слабше, і всі країни такі, ми знаємо, хто тут бос номер один, рівняємось на США, і значить, всі заспокоюються, тому що буде зрозумілий порядок. Да. А зараз порядок незрозумілий. Незрозуміли. І з нашої точки зору, в чому проблема? То, що демографічно буде слабшати Європа, а ми поряд з Європою, з іншого боку Росія, яка, ми хочемо забором відмежуватися, да? І на Європу буде складно покладатися, тому що економічно, тому що у них буде повно своїх проблем. Там теж не все однорідно, да? Там є одні країни, в яких краще демографічно, і інші ні. І тому я також розповідаю про цю динаміку всередині Європи. Да? Якщо ви думали, ви обираєте зараз мову другу для своїх дітей в школі, там німецька або французька, да? Зараз Німеччина – це головний локомотив Європи. Скоріш за все, в 30-х роках, коли ваші діти вийдуть на роботу, це буде Франція. І під це є також... Це для мене був такий сюрприз? Для мене також.
От, ну а третя така сила, яка може добре, якщо ми не можемо спиратися на Росію, да? Складно спиратися на всю Європу. Вона, ну, економічно слабка. Штати сильно далеко. Хто тут є ще поряд Туреччина? І тому ти розумієш важливість от нашої співпраці, наприклад, з Кремлі, да? З кримськими татарами, тому що це люди, які супер проукраїнські, які є мусульмани, які потужні, і Туреччина також ісламська країна. І от через це робить нашу країну як більш стійкою, тому що вона спирається не просто, да, там на економічну Європу, да, а й економічне з Туреччиною партнерство, і от релігійно так само партнерство. Тут ставлю крапку з комою і продовжую з того, що мене захопило і зацікавило. Ти методологічно показуєш розвиток минулий і майбутній, опираючись на набір компонентів. Географія, демографія, ти їх вже якось визначав. А ще є торгівля міжнародна, ще були ресурси, енергія, вода, їжа і так далі. Як тобі вдалося вивести оце умовно середнє значення з цих 130 годин книжок, які ти прослухав і прочитав, і віддати нам такий вже як концентрат? Ніяк. Значить, кожна лекція – це, ну, тест, і оцей концентрат підкручується відповідно того, що люди хочуть почути. І так само, от, ну, це і ми так працюємо також там експериментами, да? Ти показуєш, бачиш, о, тут всім зрозуміло, тут люди просять трошки поменше, цього додати трошки, і отак воно зійшлося. Але насправді для того, ну, щоб побачити загальну картину, да, є демографія, є от географічні, економічні чинники, і дві інші такі суперважливі речі – це їжа і енергія. Да, ну, нам, жодному українцю, мені здається, не потрібно це пояснювати. Ну, тобто, з їжею ми не відчували і не відчуваємо, і ніколи не будемо, скоріш за все, сподіваюся, да, от в річницю Голодомору, звісно, так говорити, проблем, тому що у нас дуже родючі гринти, і завжди їжа тут буде. Але от з пальним, да, у нас є у всіх досвід, да, коли пального немає, наскільки це погано, да, і коли зараз енергії немає, наскільки це погано. Тому про ці дві речі також в книжках постійно говорять, коли, знаєш, коли світ змінюється, да, він починає перезбиратися на основах, на чомусь базовому. Да. Це те, що в тебе є світло, як зараз, в тебе є що поїсти, і в тебе є інтернет. До речі, про інтернет в мене нема частини, треба буде додати. От, і тому, знаючи ці довгі тренди в енергії, да, звідки, куди вона йде, чому було те, а не інше, як буде далі, да, про зелену революцію ми також говоримо. І там експеримент, наприклад, з зеленою цією революцією в Німеччині показує слабкість іноді, да, яка виникає, тому що, ну, Німеччина виявилась не готова до того, що в них зникне російський газ. І так само показуємо про їжу. Да? Які країни, от я вже казав, да, коли немає їжі, починаються бунти. Бо людина може багато чого витримати, але коли немає чого їсти, вона точно не задоволена. І навіть будь-які авторитарні якісь там режими, які не так сильно дослухаються до людей, можуть не дослухатися до людей. Люди все одно виходять, тому що вони можуть померти. Да? І це дуже такий важливий чинник. І з такими базовими речами так само легше прогнозувати майбутнє. А ще тут також цікаво, що Україна в цих двох базових речах, да, є лідером. От те, що ми забезпечуємо базову річ їжу для, блін, багатьох мільйонів людей. І, знаєш, такий цікавий факт. На початку минулого століття, да, в 1900 році, загальна торгівля їжею склала там 100 мільйонів тонн. Це от їжу з одного місця перевезли в іншу. Зараз це стільки, скільки Україна одна виробляє на рік.
Тобто уяви собі, да, що там, не знаю, Україна вся перенеслася на 120 років тому і може нагодувати взагалі тупо весь світ лише своїм одним врожаєм, настільки нас вона потужна. Тому про це також цікаво знати. І ми бачимо, як війну це використовує, да? Оці зернові угоди, дипломатія ця вся. Ти краще розумієш силу своєї країни і куди тобі вкладати ресурси, де буде найбільший відгук. Особливо актуально з нашим проєктом зараз Grain from Ukraine. Те, що я чую від тебе, це те, що ми таким чином можемо убезпечити певний набір режимів, демократичних і не дуже, від анресту такого social, від бунтів голодних, якщо дуже спростити. Да, а вони в свою чергу підтримують нас. І тобто, і коли ти бачиш оці довгі-довгі тренди, ти розумієш, що ця ідея не виникає, тому що хтось її придумав в Україні. А тому що, ну, там 30, 40, 50, 100 років це робили, да, і це є сила твоєї країни, і іншої сили просто так ні звідки не візьметься, да. І тому ти розумієш, ну, що краще тобі вкладати свої сили, щоб допомогти країні. Ти знаєш, в лекціях мені дуже не вистачило інформації про воду, про питну прісну воду. І, можливо, ти захочеш додати це до наступних історій. Що мене вразило, так це історія про те, що ми зараз добуваємо більше їжі з гектару, ніж раніше. Тобто ми оптимізували використання своїх земель завдяки технологіям, я так розумію, завдяки фертилайзерам українською добривом. Так. Це такий був хороший сигнал, що в цілому можна, знаєш, світу можна вижити, якщо вдало приміняти технології. При цьому, якщо говорити про те, що мене ще вразило, це про те, що зелена революція не така вже й оптимістична, і Олексій наводить набір даних, я вам дуже раджу їх послухати під час лекції. Це для нас, дружиною, коли ми дивилися, було прям вау, ми й не думали. Ну, тому що, знаєш, є певний такий медіапломб у цій історії, а по факту виявилось дещо інакше. Про нафту і газ, як про надважливий взагалі драйвер змін соціальних і політичних. Для мене було також цікаво почути. І тут запитання до тебе, можливо, тебе щось самого здивувало і зацікавило, коли ти досліджував якраз енергоресурси і як потоки зроблені. Можливо, ти можеш нам показати і підказати, що буде з Росією в найближчі роки через ембарго нафтове і те, що зменшується кількість закупівлі газової. Скажу, от прокоментую про воду, є там в прихованих слайдах, да, люди коли питають, ми додаємо запитання, тому що люди так питали, да, окей, ми поїли, давайте тепер попити. І там також дуже цікаво, як воно, да, пов'язано з геополітикою, наприклад, чому Китаю потрібен Тібет, тому що це високогір'я, і там беруть початок всі головні річки азійські, да. І індійські, і китайські, і в'єтнамські. І Китай, наприклад, забувахав там гігантську дамбу, якою контролює постачання води. І це так само, знаєш, важить для оцих цих регіональних впливів. І також зона конфлікту. Тому що, ну, води десь буде вистачати, десь не вистачає, бо там клімат змінюється. Що мене дуже здивувало, да, про зелену революцію і наскільки... Коротше, смішно, що найбільше в відсотках ми не використовували, як ми використовували невикопного палива в 90-х. Тобто зараз у нас всюди революція. Ну там, наприклад, зараз 19% невикопного палива ми використовуємо, да, а в 90-х 20%. Ну, тобто особливо не змінилось, да. Але от смішно, що тоді було. А в чому фокус? Я такий, ну добре, да? В чому різниця? Виявилось в атомній енергії. І виявилось найбільш така цікава історія, от енергетична, мабуть, це не нафтова, а атомна, тому що це виявилось як свідомий людський вибір не розвивати атомну енергію через політичні причини, через, як не знаю, через іміджові причини. Іміджові. Після Чорнобилю і після Фукусіми у них реально імідж, що це якась суперзабруднена історія, від неї помирають люди, дуже погано. Хоча, якщо подивитися, перерахувати оці як втрати людських життів на кіловат-години, які виробляє атомна енергія, це найбільш безпечна енергія в світі. Причому
я не знаю, там в десятки або в сотні разів, там в десятки разів безпечніше, ніж вугілля. Та? Але у вугілля в нього погана репутація, всі хочуть від нього відмовитись, але не така погана, як від атомки. І що атомка насправді це реально наше спасіння, і наскільки ми, от як людство, самі себе ввели в цю оману і перестали робити. І от найяскравіший приклад цього підходу – це Німеччина, коли яка позакривала там майже 20 своїх атомних реакторів, пересіла на російське, замість цього на російський газ, і тепер газу немає, атомної енергії немає, і вони палять вугілля, яке найбільш сильно виділяє там СО2 і забруднює, тому що іншого нічого немає. Да? Або платять дуже високі ціни по всій Європі за цей газ, і там не витрачаються на розвиток свій, да, ці гроші. Тобто, вочевидь, ця ідея, з якою ми дуже довго жили, да, і знаєш, як згадаємо мультик «Сімпсони». Да? Гомер Сімпсон працює на ядерній станції, і в нього там щось падає, десь вибухає, таке. Це не класна робота. Хоча це, ну, по-перше, це верхівка творіння, да, людського, да, от технологічного. Технологічно, да. А по-друге, вона суперчиста, вона не виділяє СО2, проти якого ми боремось, і так далі. І це здебільшого проблема піарна. Ми самі себе накрутили, що там, не знаю, ці відходи ядерні не можна якось... Самовідтворюваний міф. Самі створили, і цей же міф нами грає. Да, да. І воно призводить до... От, зараз дивишся на Німеччину, і можна вже, ну, не доводити комусь, да, що це була погана ідея. Ти прям бачиш ці наслідки, вони справді погані. І я дуже сподіваюся, що, ну, атомна енергія, в яку Франція, наприклад, да, лідер, немає проблем, знає менше проблеми, ніж Німеччина, значно нижча інфляція і так далі. І або Україна, в нас дуже потужна атомна енергія, і от той, те світло, яке в нас є, якраз через те, що ці атомні станції, блін, працюють. І я дуже сподіваюся, що такої енергії буде більше, і оце буде зелена революція, яка нас всіх проведе в якийсь там більш стабільний світ. В цьому моменті, щоб завершити запитання енергоресурсів, яке ти дуже яскраво розкриваєш, хочу сказати, що мене абсолютно здивувала кількість залежності або там показник залежності Китаю від зовнішніх елементів енергії, що, напевно, впливає і на геополітичний простір, і, напевно, впливає на прийняття рішень, і на багато речей. І ти в лекції це чудово пояснюєш. Це маленький тізер. Далі я хочу перейти до, напевно, до прогнозів, про які ти говорив на початку. В оновленій лекції я бачу, що ти прям дуже ретельно досліджуєш, які конкретно автори давали прогноз, скільки років триватиме російсько-українська війна, як вона розпочнеться і як вона закінчиться. І мені цікаво, щоб ти, можливо, дав нам тут невеличкий тізер. Угу. Ну, от стосовно Китаю, я хочу сказати, що це цікаво. Сама методологія такого от підходу, коли я розповідав про там нафту і їжу, да, ти дивишся на загалом те, як Китай торгує, і бачиш, що він торгує зі світом менше відносно того, що сам виробляє. Тобто він, здається, стає все більш незалежний, да, можна так подумати. Але потім, якщо ти подивишся, що він залежний на 85% від імпортної енергії, там і на 20% більше від їжі, а 20% китайців – це там 200 мільйонів людей, да, то ти розумієш, що загальний показник, да, він не відображає реальність. Да. Не буде енергії, не буде всього іншого. І це от чому ця методика, да, вона діє. Стосовно прогнозів, це знов-таки відповідь на запит аудиторії. Даних дуже багато, воно дійсно цікаво. Люди такі: о, я ніколи не знав про історію отак. А добре, що ж там далі? Да? Або що скажіть, що в Україні робити? Ну, я якось відповідав: чукча ні писатель, чукча читатель. Тобто, ну, там не написано, що в Україні робити, тому що Україна програє. І... В цих прогнозах Україна програє. Так, да, і це насправді класно сидіти там, не знаю, восени 22-го року, знаючи, що, ну, типу, ми перемагаємо і ми переможемо, да, і розуміючи, тобто, що буде далі, да, от якщо в різні брати ці книжки
Кризи не закінчиться. Найбільша криза десь в Штатах, тому що в Штатах дуже висока поляризація людей. Історично висока, історично значно вища, ніж коли у них була громадянська війна. Тобто це вимірюється вже у них там 200 років, є цей графік, і він там в півтора рази вищий, ніж коли війна була, уяви. Да? Тобто люди не могли домовитись, такі, ну добре, пішли постріляємо один в одного, і тоді якось вирішимо, тому що ну, це неможливо вирішити. А зараз ще гірше. Тобто, і от ця історія має якось вирішитися до кінця десятиліття. Да? Як вона вирішиться, не знаю. Але ну, вона має піти, ця поляризація, вниз, тому що ну, не знаю, дуже буде цікаво, якщо воно далі буде збільшуватися. Да? Чи країна може так існувати, коли просто є дві окремі країни, які одна одну ненавидять. Просто, да? Але в рамках однієї країни. Чи це буде знову конфедерація? Знову буде революція внутрішня. О, яке хороше запитання. Да, що ось цей конфлікт, він не вирішений ще. І наша війна його не вирішить. Вона, може, трошечки єднає. Знаєш, як ти бачив, може, рейтинги Зеленського в Штатах. Та нарешті вони шуткують, що нарешті в нас є президент, у якого 73 approval рейтинг, що всі американці вважають, що він класний. І це Зеленський. Так. А можливо, це якось їм допоможе внутрішньо, скоріш за все, ні. Тобто, і от в чому ця вся історія, да, що до кінця десятиліття, поки Штати займаються от цими всіми внутрішніми проблемами, Китай і Росія мали там нас перемогти Європу і створити от якийсь альтернативний полюс цього, і такий більш авторитарний, і якась планета, і історія була б інша. Тепер через те, що по-перше, ми пройшли ми пройшли першу частину важливу, да, і не здалися. Тому, мабуть, для мене, мені здається, що нам, як українцям, найважче десь ми вже пройшли. Далі, по ідеї, ну трохи буде краще, якщо дивитися там на десяток років. І моя гіпотеза така, що ми переможемо, да, потім будемо за рахунок чого? За рахунок ЗСУ, за рахунок російських грошей, які там заморожені, да, будемо відбудовувати Україну. За цей час Штати якось розберуться в собі. І от після 30-го року, коли демографічна ситуація, да, зміниться, ми разом з там вільним демократичним світом якось будемо всі зростати. І альтернатива цьому, яка, да, Росія б нас захопила, як писали в книжки, потім пішла нападати там далі кудись на Європу, на Польщу, на Румунію, на Балтійські країни. Штати би були зайняті своїми внутрішніми проблемами. Європа не могла би якось опиратися цьому. І от був би реально супер інший світ. І мені здається, от цю катастрофу ми вже своїм там героїзмом подолали. Якось так. Вау. Я зараз, знаєш, як я учасник цього фільму, але я на нього подивився і як на фільм, це звичайно в лапках. Я на нього подивився як зі сторони такої, з глядацької сторони. І уявив і перший, і другий сценарій. Перший, в якому ми з тобою живемо, а другий, який міг статися і, на твою думку, вже не станеться. Ти зробив такий екскурс про те, яка ця лекція, як виникла ідея, завдяки чому, на які дані ти опираєшся, як ти її розкладаєш на 3 години. Це можливість для нас, українців, доторкнутися до розуміння місця України в світі сьогодні, зрозуміти світ сьогодні, адже зрозуміти нас, українців, можна в тому числі через розуміння самого світу. Ти даєш розуміння, як цей світ будувався після Другої світової, і чому Україна в такому місці опинилася і так. Ти також даєш можливість зрозуміти, що світ 500 років тому мав певні тренди, частиною яких ми зараз опинилися і є в своїй лекції. І деталі можна буде на самій лекції побачити. Ти даєш нам пояснення, на які ключові елементи, компоненти ти опираєшся і опираються дослідники, коли роблять аналіз. Торгівля, енергія, їжа, вода, нафта, газ, демографія, географія. Ось ці ключові елементи. І ти їх пояснюєш для
різних етапів і для кожної країни, з якою, про яку ти розповідаєш. І серед країн, я маю сказати, там є Україна, там є Італія, Німеччина, в Сполучені Штати, безумовно, Китай, Росія, Туреччина. І, можливо, і ЄС як такий. І, можливо, в тебе з'являться на запит інші країни. І в результаті ти в цій лекції нас приводиш до розуміння того, що відбувається деглобалізація. Світ точно не буде таким, як був. Ми жили в дуже хороший час. Наші батьки жили взагалі в офігенний час в рамках історії. Але ми вже вийшли з нього. В 16-му році, здається, як ти це сказав. І треба готуватися до іншого. І треба намагатися себе в цьому місці зрозуміти. І ти даєш нам інструментарій певний. Точніше, знання певні, як це зробити. Це такий мій підсумок того, як я зрозумів і твої лекції, і твій підхід. Я тобі хочу сказати, що для мене було цінно це, знаєш, як систематизувати. А ще для мене ключовим є те, що ти і ви, як команда, ви реагуєте на запит від глядача. І це я хочу зараз перевірити. Тобто з першого моменту, коли ти дав цю лекцію вперше, які запити тобі посипались? Про що просила аудиторія? Просила додати про от ядерну більшу історію, да, показати якісь тренди. І ціла є дуже класна книжка про це. Найдовша книжка, мабуть, яку я в житті читав, яка просто описує, знаєш, з батьків або дідусів тих людей, які винайшли атомну бомбу. Або, знаєш, вчителів людей, які винайшли атомну бомбу. Але це дуже-дуже захоплююча книжка. І от Нолан знімає фільм про Опенгеймера, який ввів, наприклад, цю команду, який робив атомну бомбу. Тому, мабуть, це така цікава тема. Всім книжку теж раджу, вона є в списку літератури. Оце додав, да, яка, і це дозволило, я ж казав, да, менше... Є такий кубріковський також фільм, як я перестав хвилюватися і полюбив бомбу, от менше хвилюватися на стосунок ядерки. Ще про воду додавав. На останній лекції дуже цікаво, от коли я розповідаю про те, що Туреччина дуже важливий гравець в мусульманському світі, тому що це відносно інших мусульманських країн значно стабільніша країна. Да, ми бачимо там проблеми в Ірані, Саудівська Аравія, хоч супербагато, в неї також є свої нюанси, а от Туреччина значно стабільніша. І вони кажуть, о, добре, а можна такий якийсь глобальний оверв'ю по релігіях? Як насправді це? Клас, це тому, цікаво. Тому що, от, наприклад, зараз Зеленський з ким спілкується для того, щоб якось знайти посередника в цьому конфлікті, Папа Римський, да? І, тому що релігія, вона крос-країнна, да? Вона об'єднує людей іншим шляхом, ніж національність, да, ніж я українець, там ти поляк, але от ми там католики чи там православні і так далі. І це також цікаво, і я готую от з цього і того, що не розповідав або десь там ще є, якусь другу лекцію, яку буду в наступному році також робити. Навряд чи це буде по 3 години, але це буде там частина друга, да. Ця лишиться, її можна буде там подивитись, або люди будуть замовляти, і ми будемо міксувати якісь частини, щоб, знаєш, цей підхід такий загальний, історичний, із графіками, з аналітикою, да, давав людям от якісь розуміння світу і майбутнього, тому що, да, все буде багато змінюватись, і ти хоча б розумієш, на що можна спиратися. А який тип зворотнього зв'язку ви отримували після лекцій? Що люди говорили? За що дякували? По-перше, це вочевидь якийсь вірусний контент, мабуть, такий найбільш вірусніший контент, який я в житті робив. Тобто ми питаємо у людей після лекції, вони заповнюють формочку, да, як вам сподобалося, і там яка частина, і так далі. Тобто там 94 відгуки – це там 5, да, з 5. 94% відгуки 5 з 5. Тобто, вочевидь, людям дуже подобається. Ми проводили вже там кілька корпоративних тренінгів. Значить, нас просто люди, які прийшли на лекцію, кликали, наприклад, в Приватбанк, і там 150 людей Приватбанку просто слухали, я їм переповідав це в онлайні. Вони відчувають, що це цінно, да. І інформації дуже багато. Оце, мабуть, такий відгук. Люди хотіли б знати ще, як от ти там кажеш, дайте про воду, але потім кажуть, що інформації стільки, можна поменше.
Але оце мені теж цікаво. І це, мені здається, просто показує, що сам такий підхід в Україні такого дуже не вистачає. Знаєш чому? Тому що, може, соцмережі всі заточені на зараз, да, знаєш, от прийшло, щось бахнуло, і побіжали далі. А воно важливо було, неважливо було, ну, ніхто не може зрозуміти. А оце, от, ну, в такому контенті, і от як коли книжки читав, да, у цих авторів є наступні книжки. І вони просто на, не знаю, 80% переповідають те, що було, тому що це там тренди 50 років. І вони не змінюються, да. І ти додаєш трошечки і кажеш, ну дивіться, я вам казав, що так буде. От, типу, це, знаєш, 10% нового контенту, це я вам казав. І воно реально, ну, ти більше цьому віриш, але воно справді працює. І, ну, якось так. Що я чую, що запит з'явився не тільки у general public, у загальної публіки, яка тебе читає на Фейсбуці, а це мінімум 12-14 тисяч людей. Якщо це вірусний контент, то його значно більше. А запит також з'явився і у бізнесі фактично. І ви вже робили такі корпоративні лекції. І те, що я чую, якщо це оцінки 5, а я теж ставлю цьому 4,7, ну майже 5, це мені створює спокій. От що це мені створює. Це створює відчуття, начебто я можу знати, і начебто я маю якийсь контроль. Це ілюзія, як на мене. Ну, тобто контроль я не маю над тим, що відбувається, але над своїм сприйняттям маю. І от над цим ви даєте мені контроль. Оце круто. І за це, звичайно, я хочу і заплатити А ще й цей донат на ЗСУ половина, і Б, я хочу цьому час присвятити. Тому що психологічно дуже складно. А ви фактично, якби таке, даєте таку вправу інтелектуальну, яка одночасно є не просто тренажером, але вона одночасно є і подушкою, на яку можна лягти. Да. Ось такі... Дуже дуже цікаво, що це власне те, як чому лекція з'явилася, тому що я для себе отак збирав. І в мене так само було. Тобто я оце це перепровіряв, тому що ну ти не віриш, от мені здається, да, це якийсь майндсет, в якому ти звик нічому не довіряти. Да? Новини прийшли, там щось десь класне, ти знаєш, ну мабуть, там десь прикрасило, бо воно не таке важливе. А тут вони настільки ці довгі тренди, що і я оце все перепровірив. І це передається. І це чудово, ну, для мене, що люди це те саме відчувають. Але мені здається, тому що ну, я так само до цього скептично супер підходив, і воно правдиво. У лекції на завершення ти говориш такі речі, знаєш, вони не є оптимістичними, я б так сказав. Вони такі, знаєш, граундінг, заземлюють, реалізм такий, що світ не буде кращим, ніж він був за життя наших батьків. Ми вже живемо в цьому світі, який точно не буде кращим за наше з тобою життя, за найближчі там 60, наприклад, років. Кращим в сенсі спокійнішим і рівнішим, рівноправнішим, багатшим для більшості або там для великої кількості. І ти даєш таке пояснення, що Україна після нашої перемоги це чи не єдине місце, в якому можливий розквіт. А можеш зараз, як на завершення, дати нам таке оптимістичне, але справжнє розуміння цього? Слухай, не знаю. Ну, насправді, це от гарне питання. Да? Тобто, немає книжок про Україну. Да? Я навіть писав, до речі, цим авторам, щоб вони, окей, там, зроби свою магію на нас. Да? Хоч там, ти писав в своїй книжці, що нас захоплять, тепер ти знаєш, що це не так. Давай, дорахуй до кінця. Це коштує кілька десятків тисяч доларів. Може, ми їх колись назбираємо, тому що нам це буде важливо, як ком'юніті, да, тих, хто це вірить. Да, може, якимось іншим чином це зробимо. Або, може, самі порахуємо. Але просто ну, в мене такого немає. Моє розуміння трохи змінюється з часом, як я там трошки доповнюю. Да, і я от знайшов книжки, які дивляться на цю кризу через зміну поколінь. Та, от така є теорія. Вона, єдина проблема, вона, типу, не наукова, і її критикують, що вона трошечки там десь дати підсуває, тому що там якось покоління не так змінювалось. Але вони так само казали ще скільки там 20 чимось років тому, що
2008 по 28 буде 20 років кризи. Це такі 2008, фінансова криза, потім, значить, ковід, ну щось вони знали. І це просто тому, що покоління, тому що те покоління, яке бачило війну, воно відходить, і люди забувають про це, про те, що є речі як важливіші і страшніші, ніж ти з кимось там не погоджуєшся з якоїсь причини. І потім, коли людство якось переживає цю війну, да, воно заспокоюється і починає жити. Ну і от мені здається, що в 30-му році є шанс, тобто нам просто потрібно знайти оце місце для України, да, по-перше, її відбудувати, і для відбудови це буде, якщо хтось працював там, не знаю, до 2007 року, дуже цікаво, що от в середньому для українця є, наприклад, там сфера агро або сфера IT, де кожного року в тебе щось зростає, да? Де людей постійно не вистачає, тобі постійно зростає зарплата, нова робота, цікаві проекти і так далі. А є вся інша Україна, яка переважно не зростала, да? Ну, якщо дуже спрощувати. І от таке було не завжди. Там, до 2007 року був період, там 4-5 років, коли країна сильно зростала, кожного року. Людей не вистачало ніде, да? Всі були зайняті постійно, був якийсь двіж бізнес і так далі. І Україна тоді зростала на піку, там до нас зайшло, мені здається, там 10 мільярдів доларів на рік. Якщо ти бачив якісь оцінки того, скільки нам потрібно на відновлення, да, то це сотні мільярдів плюс. Да? Там Світовий банк каже, вже 250, коли війна закінчиться, мабуть, буде дійсно там за 300 і так далі. Навіть якщо якусь частину з цього прийдуть і розтягнуть на 10 років, це по 10 мільярдів кожного року буде заходити. Це просто Україна, це буде окрема така історія, яка от в Європі бізнес не буде зростати, тому що все вже побудовано, нікому нічого не треба, робітників все менше і менше. А в Україні просто, ну, хто тут буде працювати? Ми будемо це будувати. Так ми будемо наступні 10 років якось зайняті, а потім весь світ трохи оговтається і вирішить свої проблеми. І я дуже сподіваюся, що український приклад, да, от ми через Прозоро продажі і через свої інші там проекти, я зрозумів, що в Україні дуже дешево робити інноваційні проекти, які приносять користь і які потім можна рекламувати по світу. У нас купа нагород, я там із своєю фінансово-аналітичною спільнотою світових взяв із Прозоро продажі, тому що це відносно іншого світу дешево. А імпакт цифровий, да, якісь ці проекти приносять великі. От ми намагаємось продавати цей досвід в інші країни. І якщо от ми хочемо, наприклад, також з коаліцією зробити відновлення України найбільш прозорим і ефективним в світі, да, от така є амбіція у громадського сектору і у частини уряду. А якщо ми так зробимо, то можливо, цей досвід відновлення, і в нас це вийде, я дуже сподіваюся, що вийде. Цей досвід відновлення будуть застосовувати там, в інших країнах, де там стихійні лиха і так далі. І Україна буде от якимось таким, знаєш, це супер soft power, да, soft power лідером в світі от таких речей. Тому що через неї пройшла жахлива війна, вона відновилася, і тепер, ну, дійсно класно зрозуміла країна. І, до речі, дуже цікаво, от подивіться, може ти десь чув, на Південну Корею. Да? В них сам наратив країни зараз схожий. У нас була війна, там 50-55 рік, повністю зруйнована країна, ми відновилися, і вони дуже пишаються тим, от я був в Кореї, зустрічався з мером Сеулу, і дуже пишаються тим, що кілька років тому вони перетворилися з отримувача донорських фондів на видавача. Надавача. Що нам світ допомагав, розумієш, що це типу можливо, що нам світ допомагав 40 років, і ми розвивалися, а тепер ми віддаємо гроші світу, тому що ми от такі всі розвиваємося. До речі, це можливо. Цю частину про Південну Корею, можливо, можна теж додати до фіналу лекції, де приклад навести, як це може бути. Можливо, так. Да. На цьому будемо завершувати. Значить, я свій інтерес, знаєш, як в мене був голод, я під'їв. Тепер під'їв. Я зацікавленням чекаю 18 грудня, коли я прийду до тебе на лекцію, яка відбудеться де? В Юніт-Сіті.
Я прийду на неї онлайн, значить. Яка відбудеться в Unit City, квиток коштує 900 гривень, 450 з яких йдуть на команду в Прозоро, яка зараз знаходиться в Збройних силах України в військах спецпідрозділу, а половина йде на команду, яка організувала все це. Олексію, твоя робота і робота команди, мені видається, вкрай важливо для того, щоб ми стали просто трішечки розумнішими, спокійнішими і отримали відчуття комфорту і контролю в такий складний момент. Оновлюй, будь ласка, збирай зворотній зв'язок і тримай на хорошому рівні якість продукту, яку ти робиш. Да, дякую дуже. Да. Ви дивилися, дякую, і слухали? Давай, скажи ще раз. Да, хочу, щоб всі приходили. Ну, окрім того, що це класний контент, справді, да, як людина з заниженою самооцінкою, от, це справді дуже класний контент. Інша історія, що ви зможете поспілкуватися там з багатьма знайомими, точно когось знайдете. Да? І ми бачили на минулих лекціях, коли люди кажуть, я тебе рік не бачив. Зараз мені здається, це супер цінно, да? Коли ти знаєш, що людина є, що в неї все в порядку. А по-друге, це просто дуже, ну, приємна атмосфера. І це буде передноворічна лекція, і ми зробимо такі сюрпризи. То мені здається, да, воно, якщо це все відбудеться, і буде електрика і так далі, це буде дуже, ви будете щасливі після цього. Точно. Ну і на завершення треба сказати, що це світоглядна робота, світоглядна лекція. Ви завдяки тому, що подивитеся і послухаєте, ви точно станете кращими. І точно вам стане трошечки простіше цей світ розуміти. Наш гість сьогодні Олексій Соболєв, директор Прозоро Продажі і автор проекту, який я можу тепер називати як Don't Look Up. Це набір лекцій, які пояснюють світ сьогодні через призму минулого величезних, довжелезних трендів і розуміння майбутнього. Олексій прочитав 130 годин книжок і прослухав. І на базі цього, завдяки своїм вмінням працювати з даними, підготував для вас серйозну аналітику. Я вже купував 2 твоїх продукти і рекомендую нашим слухачам. Побачимося, почуємось пізніше. Це був спецвипуск подкасту «Як ти думаєш?». Підписуйтесь. Дякую.